Театр імені Щепкіна презентує головну прем'єру зимових свят – виставу «Попелюшка» Шарля Перро. Казка перероблена на сучасний лад режисером театру Дмитром Некрасовим. До предпрем'єрного показу масштабної вистави увесь акторський склад театру готувався майже 2 місяці. Новорічні вистави – це завжди таке масштабне свято для всього театру, не дивлячись на те, що доволі близько до кордону з росіянами, але ми намагаємось все-таки пропагандувати мистецтво для дітей, тому не відкладали на потім і зробили виставу яскравою, яскравою, потужною, музичною, такою цікавою, я думаю, для всієї сім'ї. В нашій версії змінені деякі персонажі, у деяких персонажів змінені характери, і я думаю, що всім буде цікаво побачити таку нову версію відомої історії. Ну і ми вирішили, що дійсно, враховуючи, що саме зараз, в цей складний час, коли дуже багато родин чекають на повернення своїх захисників, коли дуже багато родин зараз стикаються з тим, що вони вимушені покинути свої домівки через обстріли, через російську агресію, то саме зараз нам необхідно робити дітям свято, і ми вирішили зробити велике святкове шоу, яке буде піднімати настрій дітям. Ми запрошуємо, у нас буде декілька, у нас буде там для різних категорій дітей також благодійні покази, вони відбуватимуться протягом певного часу показу цієї вистави. Сюжет вистави розгортається за класичним сценарієм. Попелюшка – бідна дівчина, яка робить все, що їй наказала мачуха, а сама нерідна мати в той час розважається зі своїми доньками. Потім випадкова зустріч з принцем, хрещена, бал і врешті-решт кохані знаходять один одного. І все це з перебивками на інтерактивні завдання та танці під сучасну музику, щоб прикути увагу головних глядачів – дітей. На це ставиться дуже велика ставка для дітей. Дітям догодити набагато складніше, адже їхню увагу треба тримати, а вони ж більш гіперактивні, відповідно, дуже багато акцентів. Це і яскраві кольори, і, повторюсь, це танці, це пісні, це буде, побачте, це буде гра з м'ячами, це навіть прихід Миколая, він теж буде інтерактивний, аби дітки могли плескати, тупотіти, відповідати на питання. В такий час неймовірно потрібно. Дітям давати те, що робить їхнє дитинство повноцінним, яскравим, насиченим, аби їхні враження були якомога сильніші в сторону щастя, в сторону задоволення. Мені дуже сподобалось прочитання режисера класичної «Попелюшки», всім нам відомої. Було дуже драйвово, вгадувались популярні пісні сучасні, хотілося самі танцювати і підспівувати. Як тобі вистава, сподобалась? Так. Да. А хто тобі там найбільше сподобався? Мені вазон сподобалось. «Попелюшка». Загалом заплановано близько 40 показів казки «Попелюшка». Відтак щепкінці чекають на дітлахів, аби разом наближати найчарівніші зимові свята – Новий рік і Різдво Христове.